Між каноном та свободою сьогодні в художньому музеї імені Куінджі відкрилася персональна виставка картин Володимира Харакоза. Експозиція присвячена 70-річному ювілею митця. У гості до художника завітала Анна Слюсарева. Майстерня Володимира Харакоза знаходиться у центральному районі. Саме тут митець працює та пише картини. Каже, його надихає на творчість саме життя. Ми повинні все время соприкасатися з глибинами нашої душі. Тоді ми будемо щасливі, ніяких проблем у нас в житті не буде. Але це не завжди вдається. Картини Володимира Вікторовича у стилі абстракціонізм. Чим цікаве абстрактне мистецтво? На нього не можна дивитися тим взглядом, яким ми звикли бачити. Це інша форма життя. І на нього, на абстрактну живопись, потрібно дивитися совершенно по-другому. Але іноді художник пише і в інших стилях. Створити це полотно Володимира Харакоза надихнула старовинна архітектура Маріуполя. В даному випадку це такий, можна сказати, чистий стиль класицизму. Там колони або пілястри з капітелі – це як елемент того періоду. Структури, слова, діалоги та пригоди. На виставці, яка відкрилася сьогодні у музеї імені Куінджі, близько 40 картин. Художник та друг ювіляра Олександр Бондаренко розповідає, він товаришує з Володимиром Харакозом півстоліття. Бачив, і як митець розвивався, як вчився та до чого прагнув. Тому знайомий з багатьма його роботами. Я знаю, як він мислить, як він розсуждає, в чому тут смисл, яка філософія. Художник створює свій мир. Свой мир. Он не рисует то, что мы видим вокруг. Это уже есть, оно существует, его нет смысла копировать. З Володимиром познайомилися ще в 80-х роках, розповідає скульптор-медальєр Юрій Шевяков. Каже, раніше художник створював більш предметні картини, де була графіка та архітектура. Последние работы, конечно, которые сейчас начали, я не совсем их понимаю, так сказать. А до этого это работы очень интересные были. В 80-х, 90-х, 2000-е годы еще работы очень и колористика, и там графика, и все там настолько интересно. Вообще интересный человек сам по себе. На цих картинах небагато предметів, але щоб сприймати не фігуративний живопис, треба вмикати логіку, вважає художник. Можно совершенно за себя до бесконечности, но иногда приходит такой момент, когда ты чувствуешь, что правила тебя настолько сужают, что тебе становится тесно. И тогда ты или останешься по эту сторону этих правил, или просто попробуешь тогда разрушить то, что не устраивает тебя, и будешь создавать другую систему ценностей. Об этом. Подивитися на абстракцію Володимира Харакоза можна до 10 лютого. Анна Слюсарева, Артем Карабецький, Євген Бачив. Інформаційна програма «Дзеркало».